І в Асоціації міст України вважають, що нарахування можна було би здійснювати залежно від зони, в якій опинився населений пункт через війну. Більше про це поговоримо з виконавчим директором Асоціації міст України Олександр Слобожан у нас на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго вечора. Отож, розкажіть, будь ласка, детальніше про це зонування і як в залежності від того, в якій зоні проживає людина, має відбуватися оплата за комунальні послуги. З початком війни в нас змінилася регіональна політика і виникло де-факто 4 типи територій. Це глибокий тил, це десь приблизно 10 областей України, це ті населені пункти, які знаходяться під окупацією, це другий тип під тимчасовою окупацією, другий тип територій, це прифронтові області і це окремий тип, ще ми четвертий виділяємо, населені пункти, які, в яких відбуваються активні бойові дії. Тобто на території цих населених пунктів ведуться активні бойові дії. Виходячи з такого підходу, це впливає не тільки на місцеву економіку, на життя людей, а і в тому числі на життєдіяльність в цілому громад і на надання відповідно основних послуг для забезпечення їх життєдіяльності, не тільки житлово-комунальних, а інших послуг. Враховуючи це, ми запропонували як асоціація міст, щоб були індивідуальні підходи на цей період до різних типів територій. І воно стосується не тільки місцевого економічного розвитку, не тільки оподаткування, а й всіх-всіх інших сфер життєдіяльності територіальних громад. Тобто на законодавчому рівні це наразі не врегульоване питання, так? Ті люди, котрі зараз не проживають в зв'язку із веденням бойових дій у себе в домівках, вони все одно продовжують отримувати платіжки за комунальні послуги? Ну, тут треба розділити це питання на дві частини. Перший момент. Є населені пункти, в яких зруйновані оселі, відповідно. І тут є питання, запроваджене через систему дії реєстрації. Такі люди мають подати відповідні заявки. І по ним не потрібно там якихось законодавчих актів. Відповідно, суб'єкти господарювання припиняють, коли внесено в реєстр, коли відомо про те, що така-то людина, таке-то її помешкання зруйновано, там не відбувається нарахування. По всім іншим нарахування відбуваються, але стоїть питання в спроможності цієї оплати. Навіть ті люди, які тимчасово покинули свої помешкання, якщо ми говоримо про послуги житлово-комунального господарства, то комунальні підприємства або державні підприємства, вони продовжують забезпечувати життєдіяльність цих населених пунктів. Тобто, наприклад, вивіз сміття, подача електрики, подача води. До останнього часу це була подача тепла, ну, навіть якщо помешкання закрите. Так, тепло ж туди подається, відповідно. Оплата відбувається по лічильникам. Щоб ніхто не хвилювався, в будь-якому випадку за конкретно спожиту послугу буде здійснений відповідний перерахунок. Я, наприклад, сам, як вимушений переселенець, продовжував сплачувати всі комунальні послуги за те майно, де перебував. А ситуація загалом в регіонах, можливо, вам відома з приводу того, де вже, можливо, скасували оплату комунальних послуг, можливо, поставили так на паузу, що потім можна буде сплатити. Чи відома вам ситуація така? Так, да, насправді є деякі населені пункти, в яких це скасовано, це рішеннями місцевої влади, але тільки по тим послугам, на які може впливати місцева влада, тому що існують різні послуги, на які місцева влада не може впливати. Скасовані оплата таких послуг по декільком причинам, якщо встановлено, що ця послуга фактично не надається,
ну, наприклад, немає електрики, немає газу, немає теплопостачання, то звісно, що муніципалітети, наприклад, Харків, прийняли такі рішення. Інші, Чернігів, теж приймають такі рішення. Але тут треба підходити до проблеми більш глобальніше. Чому? Тому що якщо зараз впаде рівень оплати послуг, а ми говоримо, що він до війни там складав 94,8%, це офіційні дані Міністерства регіонального розвитку, зараз за цей період, на жаль, починаючи там з березня, Держстат не публікує офіційних даних, ми можемо їх брати тільки з повідомлень муніципальної влади, наприклад, рівень сплати муніципальних послуг по місту Києву, як заявив Віталій Кличко, на сьогоднішній день складає 55%. Тобто є відповідне падіння. До чого я веду свою думку? Якщо не будуть оплачуватися відповідні послуги, то просто настане такий момент, що ці підприємства не зможуть їх надавати через брак фінансового ресурсу, і ця послуга взагалі не буде надаватися. Одне питання, коли вона тимчасово не надавалася, є механізми перерахунку, є механізми пільгового періоду, є механізми відповідних дотацій, тобто кожен муніципалітет вирішує це питання по-своєму, да, для підтримки своїх підприємств. Наприклад, пряма дотація там з місцевого бюджету надається цьому підприємству, тому що люди ж працюють. Я вам наведу приклад Херсонщини, яка була окупована в перші дні, і коли російські солдати перебивали лінії електропередач, то бригади виїжджали під обстрілами і ремонтували, щоб люди сиділи зі світлом. Ці люди теж отримують зарплату, і їм підприємству потрібні видатки на те, щоб купити той же самий бензин і все-все-все інше. Тому кожен регіон підходить, кожна муніципальна влада підходить до цього питання по-своєму, розуміючи ту ситуацію, яка склалася, і для недопущення колапсу комунальної, не тільки там енергетики, а взагалі комунальної сфери господарства. На фоні цього недофінансування, яким ви бачите рішення цієї проблеми? Як можна, де можна дістати цей ресурс, аби підтримувати роботу комунальних служб? Дякую, дуже слушне запитання. Отут якраз таки без законодавчих змін і без відповідних рішень уряду не обійтися. Ну, перший момент – це списання боргів для підприємств. Коли спишуться борги для підприємств, то відповідно підприємства будуть в змозі здійснити таке ж саме списання для людей. Це теж підтримка населення. Це перше, але це треба проводити законодавчо. Чи є в нас приклади такого? Так, да, є приклади. Ось в минулому році був підписаний меморандум між центральною владою і нами, як асоціацією міст, де по якому 22 мільярди гривень боргів, різниці в тарифах за газ були списані. Це дозволило не підвищувати ціну на газ. Другий момент – це цільові субвенції з державного бюджету на підтримку саме сфери комунального господарства. Тобто, що дозволить підприємствам бути на плаву, а відповідно не підвищувати вартість своїх послуг ну, до економічно обґрунтованого. Певним чином держава їм компенсуватиме збитки. Третій момент, дуже важливий, він теж потребує міжурядових угод. В рамках президентської програми відновлення населених пунктів, про що я кажу, є де фізично, наприклад, беремо Ахтирку, фізично зруйнована ТЕЦ, беремо ту ж саму Бучу, потрапляння снаряду в трансформаторні будки, да, які треба відновлювати, вони коштують ну, відповідних грошей. Беремо, наприклад, той же самий Чернігів, де ракетні снаряди попали в підприємство теплопостачання і водоканал.
Тобто фізично необхідне обладнання для того, щоб запустити таку послугу. І ми, наприклад, працюємо з різноманітними донорськими організаціями для поставки таким населеним пунктам складових. Але це така точкова робота. Чому я говорив про відновлення? В рамках цього відновлення така програма, як City to City, коли міста Євросоюзу допомагають містам українським відбудовувати свою інфраструктуру. І в першу чергу ми звертаємо увагу, що це має бути комунальна інфраструктура, тому що різняться різні думки. Наприклад, народні депутати говорять про те, що є відповідний законопроект, що в першу чергу треба відновлювати будинки, житлові будинки, приватні будинки. Я хочу, щоб мене почули наші телеглядачі, відновили вам квартиру, але вона не під'єднана не до світла, не до тепла, не до газу, не вивозиться сміття, і немає водогону, немає каналізації. Що ви будете робити в цій квартирі? Тобто тут треба комплексний підхід. Один момент – це відновлення безпосередньо зруйнованого житла, через подаються заявки в дію, відповідний фонд має запрацювати. Зараз вже подано 100 тисяч заявок, хоча ми знаємо по статистиці, що 300 тисяч приватних осель зруйновані. Але другий момент – це отака підтримка, крім цільової субвенції комунальним підприємствам, да, яка йде на підтримання фінансової стабільності, підтримка матеріально-технічна. Наступний крок, який потребує, він, звісно, дискусійний, це певна така податкові преференції для цих комунальних підприємств, тому що вони теж є платниками податків. І ви знаєте, що в перші місяць війни для бізнесу центральною владою були надані серйозні податкові преференції. Там нульові ставки по сплаті, по ПДВ, добровільні сплати єдиного податку, все інше. Комунальним підприємствам таких преференцій не було надано. А вони несуть основний тягар. Оці такі чотири кроки, на наш погляд, вони б могли допомогти комунальним підприємствам, але їх стратегічною метою є, по-перше, забезпечення якості надання послуг громадянам навіть в такий складний період, і, по-друге, відповідно, недопущення здорожчання вартості цих послуг. Тобто дві такі стратегічні завдання, щоб я отримував послугу як громадянин якісну, але щоб я за неї більше не платив, тому що об'єктивно я мав би більше на неї сплачувати, бо в тарифи мала б закладатися ця відновлювальна складова, да, реконструкційна складова. Тобто, коли підприємство зруйновано фізично, їм треба закладати видатки на його відновлення. Ось ці законодавчі кроки, вони дозволять досягнути цих двох стратегічних цілей через підтримку комунальних підприємств. А є якийсь фідбек попередній з приводу цих ініціатив? Як сприймають такі ідеї? Перший момент. З Міністерством регіонального розвитку ми вже це обговорювали. Там є підтримка. І я думаю, що через деякий час на більш найвищому рівні ми обговоримо цей механізм. Це я зараз говорю про питання списання боргів і про цільові субвенції з державного бюджету. Тобто тут за це відповідає уряд. Звісно, що треба буде проводити через парламент необхідні законодавчі ініціативи. В нас досвід цього є. Ми 2 роки поспіль з центральною владою виходили через такі меморандуми взаємопорозуміння для підтримки комунального сектору. Тут трошки буде ширше, тому що треба буде законодавчо це закріпити. Це що стосується перших 2 пунктів. Що стосується 3-го пункту, то він вже працює як президентська ініціатива по відновленню. І ми безпосередньо, як асоціація міст, беремо в ній участь, налагоджуємо зв'язки між українськими муніципалітетами і європейськими муніципалітетами для надання такої підтримки. Я хочу вам сказати, що вона буквально з перших днів війни надавалася в вигляді доставки необхідного обладнання і тих же самих генераторів. От зараз з Міністерством інфраструктури за допомогою партнерів наших, це більше американський, Water Mission, коли в Миколаєві було припинення водопостачання, були поставлені інноваційні такі установки,
які очищують воду технічну і її можуть люди споживати. Інша частина була направлена на Донбас. Зараз ми очікуємо, що Мінінфраструктури отримує такі поставки від цієї організації, і ми забезпечимо населені пункти, і вони можуть працювати потім стаціонарно, не тільки в критичних умовах, і це дешевше, ніж там бурлити свердловини і інше робити. Тобто по цьому пункту ми працюємо. Набагато складніше з податковими преференціями. Тут триває в нас дискусія. В принципі, ми як асоціація виступили проти, коли надавалися пільги бізнесу всім без розбору. Тому що ми говорили про те, що треба підходити по типам територій. Навіщо надавати пільги в глибокому тилу, коли туди переїхали люди, частина з них з грошима, коли там працює сфера надання громадських послуг, але не сплачуються з них податки. Так само, а тут ми просимо якби навпаки. Да? Тому ми дискутуємо в даному випадку з Мінфіном, ми проговорили цей варіант. Можливо, це не буде такі прям нульові ставки або звільнення, а буде просто запропонована певним чином там або спрощена система оподаткування для цих комунальних підприємств. Але, в принципі, розуміння у Міністерства фінансів, що необхідно якимось чином законодавча в сфері оподаткування цих підприємств підтримати комунальний сектор економіки, в них є. Чому? Тому що вони розуміють, що не підтримка його – це здорожчання відповідних послуг. Можливо, воно буде в інший спосіб зроблено, але нам без різниці, чи буде це нульова ставка, чи це пільговий період певний, або перехід на спрощену систему. Якщо ми по бізнесу відмовимося від нульових ставок без розбору звільнення, то, звісно, логічно, ми перші, хто скажемо, що для комунальних підприємств треба аналогічно таку ж певну систему, виходячи з типів території, да, які є наявні, але підходити так, як пропонує Міністерство фінансів, для того, щоб і державний бюджет, і місцеві бюджети наповнювалися, але й була певна така податкова преференція для цих підприємств. Дякуємо вам дуже, пане Олександре. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, розповів нам щойно про законодавчі ініціативи, які можуть дозволити далі працювати комунальним підприємствам і здійснювати свою важливу, а подекуди героїчну роботу через умови війни.